Доброго дня, слава Україні, слава героям, хто її боронить. Сьогодні розкажу вам про тестування бронежилетів. Це буде про тестування наших виробів. Частково це волонтерська партія, частково те, що ви можете придбати в нашому інтернет-магазині. Тут будуть на вставочці відео з тестів, справа і зліва. Ось такі, наприклад. На них буде показано, як тестується плюс-мінус бронежилет. Але, напевно, таких відео є багато в інтернеті, але ми, напевно, перші, хто вам розкаже, як воно має бути плюс-мінус насправді. По тестам, якщо мова йде про бронежилет, це має відбуватися згідно цього стандарту. Але не згідно методики, бо по методиці буде другий стандарт, ми цих два стандарти прикріпимо під відео зверху. Але по маркуванню і відповідності показникам по рівню захисту, по класності. Цей бронежилет тестувався по четвертому класу. Тут сталеві звичайні пластини. Бачимо, виходу уламків ніяких не було. Цей бронежилет – це кераміка. Виріб є спеціальний для захисту від спеціальних набоїв окупанта. Скажімо так, тримає Сімен-22, Сімен-24 і всю цю діч, яку нас лякають. Ну і плюс до того він має 6 кг ваги. Це кераміка. Тут вчиться по-іншому. 8 кг ваги буде сталь з м'якими балістичними вставками. Але один важливий момент. Все, що тестується зараз в Україні, тестується за нормальних кліматичних умов. Тобто в кімнаті плюс-мінус температура, 20, вологість, відтестували, все ок. Цей бронежилет тестувався при умовах намокання. Тобто годину з чимось він перебував в воді, зафіксований. В стандарті це все описано. Після чого там відбувались постріли. Для чого це робиться? Сталева пластина не має плюс-мінус до цього, скажімо так, ніякого страху. До цього має страх от м'які бронеелементи. Тут був спеціальний стандарт уламок. Тестувалося на основі Станага 29-20. Зараз покажу. От, цікаво, я про це говорив, там в попередніх відео є про тест на уламок. Ось як це відбувається в бронежилеті. Ось цей уламок, який я вам показував. 1,1 грама. Ну, цей пакет там витримав, по-моєму, 550 метрів на секунду. 500, ну, в протоколі на сайті буде зазначено. Ось. Але ось в такому вигляді це такий бренд, така кількість шарів. Бачите, все, секретів немає. Важливо в цих моментах є герметизація. При намоканні, якщо буде просто балістичний пакет, араміт, я про це говорив раніше, або поліетилен, балістична стійкість втрачається. Параміда більше, поліетилена менше, але все одно втрачається. Важлива герметизація. Тому, коли вам продають балістичні пакети і там немає тестів на кліматичні умови, там на дощування або на намокання, ну, треба за це питати виробника. Наскільки хороший буде цей саме, ось, до прикладу, цей шов. Да? Він може бути ось таким, ультразвукової машини запаяний, може бути ось таким, запаяний всередині, а зверху чехол просто, ну, теж припаяно ТВЧ машиною чи ультразвуковою. Тобто може бути просто зашитий, як тут, і мати в собі всередині якийсь захист. Або араміт може мати просочення відповідні, які будуть захищати від вологи. Але це важливо. І тестування в умовах намокання чи дощування теж важливе. Зараз вже плюс-мінус ринок стабілізується, і за такі речі потрібно питати. Ось ці відео з тестів. Так воно все відбувалось. Запитуйте виробників паспорта, запитуйте протоколи, будьте свідомі, відносьтеся до цих речей з великою відповідальністю. Тому що відповідальність має бути не тільки в виробника, але й в покупця теж.
Якщо покупець вимагає, тоді і виробник робить. Якщо покупцю без різниці на життя своє і своїх близьких, ну який сенс плюс-мінус виробникам це робити. На превеликий жаль, історія така. Розвивайтесь, навчайтесь, перемога буде за нами. Ще раз дякую хлопцям і дівчатам, тим, хто нас обороняє і дає можливість мені сидіти тут вечорами і щось вам розповідати. Слава Україні і слава героям!